Маленька перемога великої сили. Ухваливши виборчий кодекс в першому читанні, Верховна Рада зробила невеликий крок вперед на шляху до зміни виборчого законодавства. Про це заявив один з лідерів руху нових сил, народний депутат України Юрій Дерев'янко. І це є тільки перший маленький крок. Нам насправді ще дуже далеко до того, коли вона буде остаточно знята, я маю на увазі в часі, але сьогодні перший крок був зроблений. Президент Порошенко, наскільки злякався українського народу, що 17 жовтня, коли бачив і розумів, що люди з усієї України з'їжджаються у Київ під Верховну Раду, вніс свій законопроект, яким запропонував також зняти депутатську недоторканність, але з 20-го року. Крім того, Юрій Дерев'янко спростував заяву про те, що він нібито не голосував за виборчий кодекс. Моє голосування «за» відбулося у письмовому вигляді, так як кнопка не спрацювала, але я написав письмову офіційну заяву пану Парубію, щоб мій голос зарахували «за», тому що це наша спільна, важлива сьогодні дуже-дуже маленька перемога. Тим часом самі учасники Майдану ухвалення народними обранцями виборів за відкритими списками в першому читанні вважають шляхом до демократії. Кажуть, остаточне затвердження виборчого кодексу унеможливить будь-які маніпуляції та дасть можливість нарешті побороти політичну корупцію. Нове виборче законодавство, яке дозволить нам зробити як виборчу систему більш прозорою, так і самі вибори більш дасть можливість тим людям, які не мали великих фінансів, але мали дуже світлу голову, так і якісь певні амбіції і бажання змінювати цю країну, саме завдяки цьому законодавству, якщо воно буде прийнято до кінця, тобто ми ще це будемо також відслідковувати, нарешті дасть змогу тим дійсно людям, які хочуть творити зміни в державі, власне попасти до цього будинку, тобто до українського парламенту. Тож активісти обіцяють не полишати наметового містечка у столиці нашої країни протягом 2 тижнів. Саме за цей час Верховна Рада України має внести поправки до виборчого кодексу.